Кравчук – один із топ-виконавців України. За більше ніж 20 років його творчості він написав десятки хітів, які розривали хіт-паради. Нині Андрій має напружений гастрольний графік, веде проект «Діалоги добра» та їздить із концертами та культурними програмами в зону АТО, зокрема в місто Попасна. На своїх заходах він знайомить місцевих мешканців із українськими військовими, аби вони не боялися та не звинувачували один одного. В зону АТО Ель Кравчук вперше поїхав у 2016 році, коли все менше артистів почали їздити до військових на передову. До цієї поїздки співак готувався як ніколи ретельно і навіть замовив спеціальний костюм. Він був виготовлений із спеціальних металевих кульок, які відбивали світло. Професійне ж освітлювальне обладнання замінили автомобільні фари. Я хотів сказати, що ми нічого не боїмося. І якщо ми не бачимо, всі найкращим чином, я буду найзамітнішим. От я не боюся бути разом з вами, з вашими дітьми на цій площаді. І може ви завтра там якийсь вибух буде, чи зараз, але я буду з вами. На Донбасі Ель Кравчук переконався, у прифронтовій зоні мешкають люди, не лише які мають характер, а й патріотизм. Що таке незалежність України, співак зрозумів лише у 39 років. До того він не знав, що незалежність – це кров, війна і водночас велике щастя. Я цю незалежність буду захищати завжди, коли це буде потрібно. І я можу захищати цю незалежність тільки піснею і тільки тим, що я вмію робити на 100%.